Підбиваємо інформаційні підсумки четверга. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. І далі коротко про головні теми випуску. Прощання з героєм – непоправна втрата. Отримали дипломи, закінчили навчання. Суд іде, звинувачують у катуванні. Процес децентралізації планують об'єднуватись. Земельна реформа – ні мораторію. Ремонт дороги – відновлення стратегічних автошляхів. Чергова доба принесла нові втрати на Сході. Незаконні збройні формування 21 раз порушували перемир'я. 9 військових Збройних сил України загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Варто додати, що незаконні збройні формування продовжують обстріли і цивільних будинків. Так, 19 липня близько 7 вечора терористи з великокаліберних кулеметів били по житлових кварталах Мар'їнки. А о 22 годині вели вогонь з гранатометів по селищу Зайцевому. У ніч на четвер на Донеччині в результаті обстрілу бойовиків загинув Сергій Гладкий, молодший сержант 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Сергію не виповнилося навіть 22 роки. Він народився і проживав у селі Стребичово Мукачівського району. Після півночі опорний пункт 128-ї бригади, де ніс службу Сергій Гладкий, бойовики обстріляли спочатку з мінометів, а потім зі стрілецької зброї. Молодший сержант загинув від кулі снайпера. Ще у лютому Сергій брав участь у програмі «Громадський контроль» на нашому телеканалі. Тоді юнак розповів, пішов на фронт у 18 років, а 19-й день народження зустрів під ворожими кулями. Вийшов з Дебальцева. Ворога його вбили у ніч на 20 липня, в період так званого «хлібного перемир'я». Далі пропонуємо згадати Сергія. Пане Сергію, ви з якого року у Збройних силах? З 2014 року, з 12 червня. Я скільки вам було присяг? 18. 18? 18. 19-річчя празднував я в станиці Луганській. Це 27 жовтня ми були. Це Новий рік празнували вже в Дебальцевському районі, біля Полтавської шахти. Все було, потері були, у нас один чоловік. Там мінометний обстріл був у нас, вже вам точно не скажу, якого числа, то попався він, як то сказати, 200-й у нас був. Ой, скажи же, буйний, тоже, так сказати, капітан Басич мене на бег витяг на той момент, та й зараз, бачите, невеликий, що бронежилет, тяжко, то на машину витягли, вже до неї на БЕС і виїхали, на БМП-2. Тяжко було, обстріли з обох сторін йшли, стріляли з усього. Механік водій у нас дуже радіо, ми за ним дуже хороший водітель. Проскочив там через болото. Ми вже не надіялися, що БМП пройде через болото. Вискочив. Дуже часто він своєї ж БМП накривав, бо снаряди падали по дорозі. Наскакував на ті снаряди, коли вони розривалися. Так якось і вийшло. Механіка теж розціловували. Це в нас як другий день народження було. Козацька в зеленому гаї. Дуже раді були бачити дитячі рисунки, оберіги. За них, щоб вони ніколи такого не побачили, щоб та війна не дійшла сюди. В цьому все так само. Тільки хлопці можуть доповнити слова. Сьогодні у Виноградові попрощались із загиблим на Сході 22-річним Золтаном Балажем. Боєць 128-ї бригади загинув 18 липня від численних осколкових поранень. Він ніс бойове чергування у районі Зайцевого. Осколки від протитанкового снаряду влучили воїну прямо у серце. В останню путь провести героя прийшли друзі, рідні, побратими та усі небайдужі. Поховали бійця у рідному Королеві. Як оцінюють останні події на Сході, моїм колегам розповів представник Департаменту політичних справ НАТО, який побував на врученні офіційних документів про завершення військової кафедри у Мукачівському державному університеті.
У квітні 1997 року було утворено Національний координаційний центр адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або відставку, адже тогочасні скорочення Збройних сил загострили проблеми вже колишніх військових. Одним із підрозділів НКЦ до квітня 2004 року був Західний регіональний центр перепідготовки та працевлаштування, який працює і досі. Сьогодні в Мукачеві вже вчетверте фахівці, які проходили навчання за цією програмою, отримали дипломи. На наших курсах приймають участь військовослужбовці, котрі вже завершили службу, ну десь, скажімо, кілька років назад, там 3 до 5, або ті, що ще тільки мають останнім часом, ми маємо право навчати на курсах і тих, що мають звільнятися на протязі найближчого року. У центрі проводять курсові програми перепідготовки, виграні на міжнародних тендерах. Ще з 1999 року тут працюють мовні курси за фінансування НАТО, німецька та англійська мова, а пізніше розпочали викладати і економіку. Військовослужбовці навчаються в центрі абсолютно безкоштовно, адже все фінансує НАТО. Ці курси проводяться за фінансування НАТО, держава наша коштів не виділяє, я вже неодноразово про це говорив у Мукачево, ну що зробиш, така справа. Наш центр отримав десь тільки в 2004 році, 2008, в другому півріччі там трішки остатки грошей, що хтось не вкрав, не з'їв. Я ж тут прямо кажу, не вкрав, ну бо так є, всі то знають. Організація співпрацює з НАТО із 1999 року. Станом на липень 2017 року пройшли перепідготовку 1672 чоловік. Перш за все, Україна є партнером НАТО, і як це було сказано сьогодні, цьому партнерству є вже 20 років, що засвідчується особливою хартією про особливе партнерство. І, звичайно, ми підтримуємо Україну у її шляхах до реформ і прагнемо посилювати це партнерство. Воно відбувається як у формі політичного діалогу, так і у формі різноманітних програм практичного співробітництва. І, власне, сьогодні випуск цей відбувся в рамках однієї з таких програм – програми соціальної адаптації. Дізнавались, як власне відбувається навчання за програмою. На протязі 3 місяців вони займають, навчаються, ходять трішки щось десь на практику, здають кваліфікаційний іспит і відповідно мають набрати відповідну кількість балів, щоб це отримати, і після того отримають документи. Розпитали про предмети, які викладають за визначені 3 місяці. У них є там економіка, бухгалтерія, значить, правова підготовка. І найбільше в цьому курсі найбільше займає спеціальна підготовка, тобто це підготовка, яку ведуть працівники, котрі самі безпосередньо працюють. Звичайно, викладачі там деякі речі, але деякі, де треба мати допуск і так далі, це читають нас навіть працівники поліції охорони. Після закінчення навчання видається свідоцтво державного зразка та сертифікат, надається допомога у працевлаштуванні. Зважаючи на воєнні дії, що відбуваються зараз в Україні, розпитали представника НАТО, які реформи варто здійснити в Збройних силах. Вже відбулися певні реформи не лише за підтримки НАТО. Звичайно, якщо Україна хоче посилювати і поглиблювати шлях до євроатлантичної інтеграції, то є кілька напрямків, в яких варто розвиватися. Це демократичний контроль Збройних сил, сектору безпеки та оборони, програма розбудови доброчесності, антикорупційна програма. Це доброчесність, прозорість, підзвітність. Усього за роки діяльності центру пройшли перепідготовку 3886 військовослужбовців із 14 міст України. 2149 із них працевлаштовані. На наступний рік планується збільшити кількість тих, хто зможе пройти навчання у центрі. Пильнуватимуть кордони. Для охорони державних рубежів прикордонники Закарпаття почали використовувати безпілотники вітчизняного виробництва. Використання такої техніки дозволить обстежувати віддалені райони та виконувати завдання у гористій місцевості Закарпаття. Як працюють апарати, бачив Артур Іванчо. Польоти виконуються в межах зарезервованого повітряного простору. Безпілотний літальний апарат «Спектатор-М», до речі, вітчизняного виробництва. За допомогою нього може проводити моніторинг важкодоступних місць, там, де, допустимо, прикордонний наряд не зможе пройти, а це все може зробити з неба. Також може проводити безпосередньо, можна так сказати, розвідку повітряну, для того, щоб завчасно виявити там порушників державного кордону, автомобілі, це можуть бути автомобілі і так далі. Наразі Мукачівський прикордонний загін зовнішніми екіпажами виконує польоти для повітряного моніторингу державного кордону та контрольованих прикордонних районів. Це відбувається наступним чином. Спочатку літальний апарат запускають.
Далі безпілотник летить за заданим маршрутом, а прикордонники в цей час слідкують за двома камерами, які розташовані на ньому. Для того, щоб виявляти об'єкти та різні порушення, якщо вони є, потім передається в чергову оперативну службу для реагування та затримання. У апарата є автопілот. Через наземні станції прикордонники задають маршрути та висоти. Якщо ж виявляють порушення, можуть самостійно керувати як камерою, так і безпілотником. Його заданий маршрут, його задану висоту і якби прибори. Висота, швидкість вітру, значить все, що зв'язано із самолітом, з польотом, все вказано на даному комп'ютері. От цей екран, значить, показує субовідео. Зарезервований повітряний простір, в межах якого літають, отримали ще весною. Однак, щоб робота була злагодженою і без збоїв, пройшли навчання і зараз показують результат. Керують комплексом 3 людини. Це є зовнішній пілот-оператор, старший технік-дешифрувальник і старший технік. Для створення координат, по яким літає сам безпілотний авіаційний комплекс, тобто літак, старший технік-дешифрувальник займається дешифруванням тої інформації, яку ми отримали під час виконання польотів, а старший технік здійснює технічне обслуговування даного комплексу. Наразі здійснено з 10 польотів. Також є безпілотники із тепловізором, щоб здійснювати патрулювання вночі. В майбутньому Держприкордонслужба планує лише збільшувати використання цієї техніки. Убивство на Тячівщині. Чоловіку вистрелили в груди з мисливської рушниці. Ще 17 липня тіло 39-річного жителя села Велика Уголька знайшов місцевий житель в урочищі Довгий, коли збирав гриби. На місце виїхали правоохоронці, які встановили, що чоловіка вбили 15 липня близько 22 години. 37-річний односелець загиблого під час полювання в урочищі Довгий вистрілив з мисливської рушниці у потерпілого. 19 липня йому оголосили підозру у вчиненні ним злочину, передбаченого статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. За півроку на закарпатській митниці вилучили товарів на майже 11 мільйонів гривень. Упродовж першого півріччя 2017 року закарпатською митницею ДФС зафіксовано 168 випадків ввезення товарів на територію України з порушенням митного законодавства. Зокрема, в Україну намагалися ввести транспортні засоби, продовольчі та промислові товари, медичні препарати, наркотичної та психотропної дії, зброю. У всіх випадках товари вилучили. На Рахівщині почався ремонт високогірної дороги, яка веде від Єсеня до села Чорна Тиса. Роботи фінансуються з обласного бюджету. Дорожники вже завезли сюди техніку. Спочатку планують зробити водовідведення, власне, через його відсутність і руйнується покриття. Вже потім окремими ділянками почнуть прокладати асфальт. Цю дорогу між високогірними населеними пунктами не ремонтували кілька десятиліть. Дві стратегічно важливі дороги Закарпаття відремонтують за кошти від дорожнього експерименту. Вже закінчились тендерні процедури і найближчим часом дорожники розпочнуть роботи. Ці автошляхи сполучають 3 райони області – Міжгірський, Хуський та Тячівський. Між якими закарпатськими селами з'явиться новий асфальт, розкаже Євгеній Пасічник. Вже зовсім скоро на Закарпатті відремонтують ще 2 автодороги. Фінансуватимуться роботи з так званого дорожнього експерименту, тобто від перевиконання закарпатською митницею надходжень. Більшість доріг нашого краю не ремонтували вже впродовж декількох десятиліть. Зараз за рахунок дорожнього експерименту, в який наш край включили в кінці минулого року, ситуацію намагатимуться виправити. Перечин Сваляво, Синевир, Негровець, Колочава, Вільшани, Забрідь, Драгово, Чумальово, Дулово, Теребля, Вонігово, Буштино – саме ці шляхи будуть відремонтовані. Щодо інших доріг, ремонт яких заплановано за рахунок цього джерела фінансування, тривають тендерні процедури. Не ремонтовані вже декілька десятків років. На даний час вони, на превеликий жаль, в жахливому стані, проїзд майже неможливий. І це для Міжгірського району взагалі дуже хороший, позитивний крок вперед. Міжгірщина – туристичний край. Сюди приїздять сотні відпочивальників практично з усієї України. Та часто, крім задоволення, на них чекає розчарування. Адже їздити такими дорогами вкрай важко. Це підтверджують і місцеві. Робилися такі періодичні ремонти. Ну, але так, якби ремонт був на вищому рівні, то щось не пам'ятаю. Дуже в поганому стані машина себе. Ремонт? Я не пам'ятаю, вже воно не пам'ятаю, коли я останній раз
завозили отаким камінням великим яму. Дорожній експеримент передбачає спрямування на ремонт автодоріг 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниці. Реально на сьогоднішній день фінансуватись всі роботи будуть по факту. Тобто є дорожній фонд дорожнього експерименту, ним розпорядником є обласна державна адміністрація. Відповідно до проведених робіт буде проходити фінансування по факту виконаних робіт. Тож найближчим часом обіцяють вже почати роботи з відновлення автошляхів. Закарпаття отримало перший транш на фінансування об'єктів Державного фонду регіонального розвитку. До області надійшли кошти з першої постанови Кабінету міністрів щодо фінансування об'єктів ДФРР. 9 мільйонів 520 тисяч гривень будуть розподілені на 5 об'єктів. Серед них – реконструкція реабілітаційного центру для учасників АТО та інвалідів в Ужгороді, реконструкція Кірештської загальноосвітньої школи в Хуцькому районі, реконструкція будинку культури в селі Холмовець на Виноградівщині, капітальний ремонт дороги Велике Комб'яти-Вилок та поточний ремонт дороги Свалява-Довге-Липча. На деяких об'єктах роботи вже тривають за рахунок співфінансування з місцевих бюджетів. Усього для Закарпаття на 2017 рік із держбюджету України передбачені понад 136 мільйонів гривень на будівництво, реконструкцію та ремонт об'єктів. Ситуація з протипаводковим захистом у населених пунктах Тячівського та Рахівського районів досі залишається критичною. Програма ТИСА не фінансується вже протягом 5 років, а Тячівське міжрайонне управління водного господарства не має власних коштів на проведення робіт для захисту від паводків місцевих жителів. Більше про проблему та шляхи вирішення – далі у матеріалі. Це архівні кадри жахливого паводку 2001 року. Тоді бурхлива річка Шокурка зносила все на своєму шляху. І таку картину жителі Великого Бочкова бачили неодноразово. Пан Іван розповідає, скільки разів в їх селищі вода виходила з берегів, важко і порахувати. 89-91 року великі наводнення було. Тут була вода досить. Там у центрі була півметр вода. Саме було страшне тими роками, був міст життєдорожній. Із Румунії. І 88 року ми розібрали рельси, і вода забрала його, звернула його. Молодше покоління пригадує, зсуви і підтоплення відбувалися у Великому Бочкові і відносно нещодавно. 2010 рік, по-моєму, так, 8-й рік були підтоплення, наскільки пам'ятаю. І всього цього можна було б уникнути, якби в селищі провели роботи із берегоукріплення. Наразі у Бочкові очищують русло річки Шупурка та проводять його регуляцію біля автомобільного мосту, аби зменшити навантаження на береги і поліпшити прохідність під переправою. Проте про берегоукріплення наразі мова не йде. Роботи виконуються за кошти місцевого бюджету, тобто селищної ради, яка винайшла кошти для того, щоб частково хоча б були розчищені гравійно-кам'яні наноси, які погано впливають на береги річки і на саму водопропускну можливість. За словами начальника Тячівського міжрайонного управління водного господарства, на укріплення берегів Шопурки немає коштів, хоча відповідна проєктна документація вже готова. Є готовий вже проєкт, який розроблений проєктним бюро БУРТИС з замовленням Бичківської селищної ради вартістю орієнтовною біля 49 мільйонів. Зараз він пройшов експертизу. На даний момент вишукуються можливості для того, щоб розпочати цей об'єкт. Загалом на території Тячівського району є 24 проблемні ділянки, на території Рахівського – 19. І всюди терміново потрібно проводити берегоукріплюючі роботи. Чому протипаводкові програми не фінансують, та більше про те, як страждають місцеві від чергового підняття рівня води у річках, у підсумковій програмі «7 днів». Об'єднання громад в одну спроможну може відкрити багато можливостей для розвитку. В цьому переконані на Рахівщині, однак поки тут жодної ОТГ не створили. Як просувається реформа децентралізації в цьому районі, розкаже Яна Шершун. Об'єднання – це крок вперед, переконаний білоцерківський сільський голова. Проте в цьому населеному пункті цей процес трохи загальмувався. Село Біла Церква розташоване між двома більшими за цей населений пункт селищами Великі Бичків та Солотвино. І хоча за перспективним планом Біла Церква могла приєднатися до Великого Бичкова, місцеве населення все ж таки більше тяжіє до Солотвина. Сільський голова Білої Церкви зазначає, їхній населений пункт відносно невеликий і безпосереднє сусідство з двома більшими за нього селищами автоматично відкидає можливість об'єднання в ОТГ з центром у Білій Церкві. Вони можуть лише підтримати ініціативу об'єднання. Бичківська сільська рада нам теж направила, розумієте, об'єднання
має бути раді, не раді бюрократів, які сидять в сільських раді в одно і в друге, а має бути раді людей, щоб в них це від цього було позитиву. Ну і питання, що приєднати Білу Церкву до Бичкового, це ну, у людей, я думаю, що це навіть одного голосу не набере. Діло в тому, що до Бичкового це 8 кілометрів, перше. Друге – це мовний бар'єр. А от Солотвино, де значна частина населення румуни, так само, як і в Білій Церкві, місцевим жителям імпонує набагато більше. У нас більше 100 дітей ходять в Солотвинській, українській, румунській школі. У нас є приселок під Солотвино, де і електрика, і інтернет, і кабельне, все є Солотвино. У нас спортивна інфраструктура, скажімо, стадіон наш ближче до сільради Солотвино, ніж до Білої Церкви, бо то прямо на межі. Розрив вже між хатами Солотвино, Біла Церква теж нема. Менталітет один і тот же. Розмови щодо об'єднання з цим селищем були, проте після виборів до місцевих рад вони чомусь припинилися, відзначає білоцерківський сільський голова. Проте вони готові у будь-який час втілювати адміністративну реформу, адже за децентралізацією і місцевим самоврядуванням майбутнє, переконаний Юрій Барінді. Об'єднання громад – це практично вертає повноваження. Тоді люди самі визначають, чим то потрібне, той факт, що нічого не працює, чим то потрібна така школа. І от тоді, ну я з хорошими відносами маю з нашими об'єднаними територіальними громадами, з їхніми лідерами, і з Тячево, і з Вільхівцем, що тут ближче. І я дивлюсь, як у них стоїть питання. І на сам кінець трохи статистики. За інформацією, що оприлюднена на сайті Кабміну, у 2015 році обсяг власних доходів місцевих бюджетів об'єднаних громад зріс більше, ніж у два рази. З 0,8 мільярдів гривень у 2015 році до майже 1,9 мільярдів гривень у 2016. Тож стимул об'єднуватися є. А чи вдасться Білій Церкві все ж утворити ОТГ з Солотвином, покаже час. Звинувачують у катуванні дитини. В Ужгороді відбулось судове засідання над жінкою-опікуном, яка знущалась над всиновленим хлопчиком. Мар'яна Мартин з подробицями судового засідання. Прив'язувала скотчем, морила голодом, била залізною вішалкою, ременем з металевою пряжкою, наносила опіки розпеченою ложкою. Багатодітній ужгородці, яка катувала прийомних дітей, обирали запобіжний захід у суді. Судове засідання оголошується відкритим. Слідчим суди розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пам'ятки про права обов'язки отримали сторони? Сторона захисту отримала, зрозуміли, також роз'яснення потребує. Відводи будуть складу суду? З боку захисту немає відводи до складу суду. Немає відводи, ще зберігаємо складу суду. Підозрювали, відводи будуть складу суду? Нагадаємо, ще у травні 2016 року підозрювана привела хлопчика у Центр нейрохірургії та неврології Ужгорода. Дитина перебувала у край важкому стані. Тоді жінка спробувала домовитися з лікарем про прийом хлопчика за межами лікарні. Проте медик категорично відмовився. Під час огляду на тілі дитини виявили сліди побоїв опіків. Його було доправлено у реанімацію. Хлопчикові зробили операцію з пересадки шкіри, лікували черепно-мозкову травму. А при спілкуванні малолітній розповів, що його били ременем, морили голодом та катували розпеченою ложкою. Правоохоронці вивчили всі докази та повідомили про підозру жінці. Відомо про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125 та частиною 1 статті 127 Кримінального кодексу України. Попри те, що поліція вимагала тримати підозрювану до суду під вартою, їй обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час. І це при тому, що жінка виховує 6 власних і 3 прийомних дітей. Тим часом правоохоронці опитують свідків у справі, зокрема і інших дітей у родині. Перевірка очікує і на соціальні служби, які не помітили і не попередили знущання над дитиною. Що стосується хлопчика, то він перебуває у будинку-інтернаті. Слідство триває. У селищі Великий Березний горіла надвірна споруда. Пожежу виявили сусіди, саме вони й повідомили рятувальників. На час прибуття вогнеборців вогонь охопив більшу частину даху споруди та існувала загроза, що він перекинеться на житловий будинок. Причина пожежі встановлюється, але найімовірніше за все загорання виникло через коротке замикання електромережі. Збитки встановлюються, на щастя, травмованих та загиблих немає.
Виявили незаконну зброю. У жителя Рахівщини під час обшуку будинку знайшли дві рушниці з набоями. Одна була у рюкзаку, а іншу чоловік заховав за шафою у спальні. За словами підозрюваного, зброю він знайшов у лісі. За цим фактом розпочали слідство. Алкоголь та цигарки можуть подорожчати вже найближчим часом. Кабінет міністрів пропонує Верховній Раді знову підвищити акцизний податок на цигарки, пиво та етиловий спирт. Так, Раді пропонують підвищити акциз на етиловий спирт зі 127 до 141 гривні з розрахунку за 1 літр чистого спирту. Що стосується тютюнових виробів, акциз планують підвищити з 560 до 622,5 гривень. Ні мораторію на пайові землі. В рамках реформування галузі в країні планують дозволити пайовикам продавати свої ділянки. Наразі ж вони мають право тільки здавати їх в оренду, тож підприємці неохоче інвестують у орендовані гектари. У результаті землі не використовуються за призначенням. Втім, після впровадження земельної реформи чи зміниться такий стан справ? Тему продовжать мої ужгородські колеги. В Ужгороді говорили про основні принципи майбутньої земельної реформи, зокрема щодо можливого скасування мораторію на продаж землі пайовиків. На часі, щоб ефективніше використовувалася земля пайових власників, потрібно, щоб вони більше відчувалися газдами. Ті, хто не хоче займатися, мали можливість передати іншому, тому що великі інвестиції дуже важко вкладати, коли в орендовану землю. Дозвіл на продаж дасть можливість конституційно розпоряджатися правом на пайові землі. Вже 8 разів зняття мораторію в уряді відкладали. Однак ефективність використання земель сьогодні на часі, переконані учасники заходу. Зокрема, це дасть можливість тим, хто не хоче або не може використати землю за її призначенням, продасти її. Звичайно, для сільськогосподарських цілей, варто зазначити, наразі в Україні 7 мільйонів пайовиків. На даний момент мораторій обмежує ці права громадян. Наша ціль – привести в обіг земель сільськогосподарського призначення, а саме їх продаж у відповідності до європейських кращих зразків, що повинно економічно стимулювати нашу економіку, фінансово стимулювати нашу економіку, також розвивати сільськогосподарське виробництво на селі. Передбачається, що землі продаватимуть через електронну систему торгів. Окрім того, продати гектари дешевше, ніж їх нормативна оцінка, буде заборонено. Ринкова ціна такої ділянки, у свою чергу, зросте в 2-3 рази. Чекає, згідно з реформою пайовиків, і обмеження продажу земель іноземцям та в одні руки. 89% сільського населення області – це пайовики. Питання реформи на часі. Однак потребує обговорення, каже керівник агропромислового розвитку Закарпаття. Люди, які, наприклад, дали в пай нашим садоводам землю, да? Ну, виходить так, що сади 20-30 років ростуть, я далі не знаю, як це буде. Якщо він захоче один із пайовиків, де посаджені сади, продати її. Я говорю, що питання треба довчити, зато ми зібрали обговорення з цілої області. Хай люди висказуються демократично, що вони, як вони це бачать. Участь в обговоренні земельної реформи взяли представники органів влади, провідні експерти. Напрацювання, які стануть висновком семінару, нададуть законотворцям уже найближчим часом. У проєкті бюджету на наступний рік, який уряд подасть у вересні, буде передбачений 1 мільярд гривень на підтримку фермерства. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Уряд буде пропонувати цільову програму відновлення фермерства не менш як на 1 мільярд гривень. Це дасть можливість створити якісні інструменти малих і середніх господарств, зазначив Гройсман. Варто додати, Кабмін за законом зобов'язаний подати проєкт бюджету на наступний рік вже до 15 вересня. На Україні побільшало вакансій для репетиторів, нянь та сезонних працівників. На ринку праці влітку спостерігається приріст вакансій одразу в кількох галузях. Побільшало сезонної роботи в сільському господарстві, туризмі та готельно-ресторанному бізнесі. Позитивна динаміка відзначалася в таких професійних сферах, як видобуток сировини, наука та освіта, транспорт і логістика, домашній персонал, а також туризм, готельний і ресторанний бізнес. Фахівці експертно-аналітичного центру кадрового порталу «Headhunter Україна» кажуть, 2016 рік став переломним для українського ринку праці, адже кількість вакансій збільшилася втричі порівняно з 2015-м. Цього року тенденція зберігається, але його динаміка суттєво нижча. Приріст вакансій на початку року становив 10%. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким вводяться величезні штрафи за нанесення шкоди навколишньому середовищу. Про це повідомила перший віце-спікер Ірина Геращенко. Вона зазначила, що наступним етапом буде відповідальність місцевої влади за відсутність урн в місцях відпочинку і загального користування та несвоєчасне вивезення відходів.
Також українців мають намір штрафувати за викидання будь-яких відходів за межі урн, контейнерів або інших ємностей для збору, утилізації чи переробки сміття. Штраф становитиме від 20 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 340 до 850 гривень, а за повторне правопорушення – від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 850 до 1700 гривень. Велосипедисти області поборються за корону замку Паланок. 29 липня у Мукачеві відбудеться вечірня гонка вгору, взяття корони на території історичного музею «Замок Паланок». Учасники боротимуться за корону ручної роботи, виковану кращими ковалями краю з велосипедних деталей, що є прототипом корони Святого Стефана – одного з головних символів угорської державності. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Спортивні тренування, активний відпочинок, сесія районної ради, засідання рахівських депутатів, унікальна операція «Зберегти здоров'я». Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що дивились. Не забувайте, більше інформації ви можете дізнатись на нашому сайті. Я ж бажаю вам приємного вечора та до зустрічі в ефірі.